Цього року у зв'язку з карантинними обмеженнями деякі школи Хмельницького, Черкас, Сум та Кропивницького завершуватимуть навчальний рік влітку. Так вирішило керівництво навчальних закладів, хоча Міністерство освіти і науки України рекомендує провести останній дзвоник 26 травня. Коли цього року діти підуть на канікули, дізнавався Дмитро Тетюха. В Україні, згідно з законом про освіту, навчання в школах має тривати 175 днів та закінчуватися не пізніше 1 липня. Між тим, кожний навчальний заклад самостійно визначає тривалість навчального року. Зокрема, у Черкасах діти вчитимуться до 8 червня. Наразі навчання відбувається за планом, оскільки дистанційка – це все-таки одна з форм навчання. Це абсолютно нормально в теперішніх умовах, і на тривалість навчального процесу це не впливає. У Кропивницькому начальниця управління освіти Лариса Костенко наголосила, що у більшості шкіл міста навчальний процес закінчується в травні. Хоча є школи, де учні до 11 червня відвідуватимуть практику, консультації та екскурсії. У кожному закладі це по-різному. В більшості він закінчується 31.05, але ще до в когось до 7, в когось до 11 ще будуть іти практика, консультації і таке інше. Співавторка концепції реформи «Нова українська школа» Ольга Макаренко вважає, що формат дистанційного навчання міг мати негативний вплив на якість підготовки школярів. Ситуацію погіршує відсутність будь-яких досліджень з цього приводу, додає Макаренко. І зауважує, що відповідно до аналізу якості дистанційної освіти в Нідерландах, школярі продемонстрували на 30% гірші показники, ніж під час очного навчання. Тому я думаю, що в нас може бути схожа ситуація, і діти менше засвоїли матеріалу, ніж попередні роки, і було би варто продовжити навчання, щоб повторити, щоб підкоригувати ці знання або у всіх учнів, або якось частково. У листі Міністерства освіти і науки України, де йдеться про організоване завершення навчального року 2021, зазначено, що у разі потреби перевірка результатів навчання здобувачів освіти може відбуватися онлайн. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».